Як це не змінилося? У всіх все зміниться, а у неї нічого не змінилося. Ти добре все прощупала. Лишку на грець накрізь. Балансом петлі вводила зверху донизу. Так, я все прощупала. І петлі вплила, і носом зашпурила грець накрізь. І водила зверху донизу. Нічого не змінилося. Молодець, крошко. А це що таке? Палиця! Палиця! Я спеціально збігала у твою логовину, відгризла цю гілку, а ти її не помітила. А ти? Припинися ти! Коли я тільки відношу тебе, собака повинна бути собакою. Розумниця, що там у тебе? А у мене на пагорбі хтось забув книжку. Вона, правда, трішечки рвана, але дуже цікава. А ця книжка? Вона про собак? Я прочитала її майже до кінця. І вона про собак? В ній дуже цікаві малюнки. Про собак? Ні. Про людей. Розірви її на маленькі шматочки. Що ви тут робите? Ми чекаємо свою людину. І де ж вона? А вона вранці з нами приїхала, а потім поїхала одна. Господи, це наше місце. Наше місце. Тепер знаємо. Вони чекають свою людину. Вона їх вранці привезла. Зараз наразі вечір. Вони думають, що любила ще повернеться. Ей! Що? Усі, усі, господи, фу! Жодна гідна собака не буде відгукуватися на такі клички. Тепер ви будете... Так, тепер ви будете просто... Но... Всі дурні! Собака повинна бути собакою! Навіщо їй читати по-людськи, розумниця? Навіщо носити капелюха? Людина все рівно ніколи не віддасть нам свою одежу і не віддасть їжу. Нам дістаються тільки недоїдки. У мене теж була своя людина. Чоловік. Хоч він бив мене, я його любила і віддано йому служила. Охороняла його дім, ходила з ним на полювання, бавилася з його малюками, а він тримав мене на ланцюзі і бив. Коли наше селище зруйнували, чоловік сів у машину і поїхав. Я довго бігла за ними, аж раптом машина зупинилася. Я думала, що людина передумала, що вона вирішила взяти мене з собою. Але чоловік вийшов з машини і прогнав мене. Я знову побігла. І тоді він вийшов з машини і пальнув мене з рушниці! Я йому вірила, служила, я його любила! Я й давно казала, що нема чого побиратися у вагонах. Не можна людям вірити, не можна! Ця кісточка, вона теж для тебе. Тобі вона зараз потрібна. Мене! Я вмію читати, як людина! Ой, ти врятуй!
Яре! Я вас ніколи не забуду!